Паради, молитви, концерти і бойове чергування на передовій. Як Україна відзначала День Незалежності. Паніка і надія в аеропорту Кабула. Тисячі людей все ще сподіваються покинути захоплену талібами країну. Уболіваємо за наших. В японській столиці стартували Паралімпійські ігри 2020. Новини на Інтері, я Олександр Васильченко. Вітаю. У День Незалежності на Сході загинув український воїн, двох поранено, їх шпиталювали. Зафіксовано три обстріли і проліт ворожого безпілотника, який перетнув лінію розмежування. Про факт порушення повідомили представники ОБСЄ. Наші кореспонденти побували на передових позиціях ЗСУ і запитали, що означає українська незалежність для бійців. У нас буде нормальне світле завтра. А по-іншому ніяк. Просто ніяк. Передова під Горлівкою. Війна триває, але сьогодні бійці хочуть говорити не про неї. Україна була, є і буде. Це кажуть наші військові. Ви можете нам довіряти. Восьмий рік ми стоїмо тут. Хлопці, восьмий рік показують спротив російської агресії. У них це виходить. І ви можете в нас вірити, ми завжди прикриємо. І це все не зря. Це все скінчиться для нас добре. Най не сьогодні, най не завтра. Але післязавтра це все скінчиться лише нашою перемогою, тому що ми в це свято віримо. А це Володимир, йому 21 рік. Родом із Буковини, солдат заряджає кулемет, бо ж поки мирна Україна відзначатиме державне свято, сьогоднішню ніч Володя проведе на посту із ним. І хлопець каже, пафосні слова тут ні до чого. Колись про нашу свободу добре написав поет. Як говорив Тарас Григорович, кожен в своїй хаті, своє село і своя воля. Вони молоді і завзяті. Богданові 24, з Червонограда. Після школи 2 роки працював шахтарем, у лаві видобував вугілля та вже 4 роки боронить Україну в окопах. Зрозумів, що вдома я не особо там чимось займаюся серйозним, а захищати державу. Гідний вчинок, я думаю, для кожного українця. Богдан народився у вільній країні. Каже, незалежність живе у ньому. І дається вона зовсім нелегко. Тяжкою працею у шахті або ж зі зброєю в руках. Та коли вона є, відчуття найкращі. Незалежність – це не боятися нічого, бути впевненим у завтрашньому дні і в своїй роботі. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». До 30-річчя незалежності в Україні відбулося майже 400 масових заходів, участь у яких взяли мільйони українців. Найвелелюдніші у Києві – понад 100 тисяч осіб. Небезпеку громадян гарантували 10 тисяч правоохоронців, повідомили у нас поліції. Кажуть, свято минуло спокійно, зафіксували лише кілька порушень. У столиці на парад вивели рекордну кількість техніки, понад 400 одиниць у небо разом із українською. Піднялася ще й авіація партнерів по НАТО, а на Дніпрі влаштували показ міць українських десантників і бойових човнів. Коробка за коробкою по Хрещатику крокують захисники України. Ветерани АТО, діючі піхотинці, десантники, спецпризначенці, дівчата-військовослужбовиці, силовики та навіть службові песики у супроводі кінологів. Замикають колону військові делегації європейських країн. Яскраві і незвичні. Невдовзі після того, як закінчується піхотна хода, в повітрі з'являються спочатку транспортні, а потім ударні гелікоптери та літаки. Починається авіаційна частина. Штурмовики, бомбардувальники, винищувачі, за ними транспортники та авіація підтримки. У фіналі над центром столиці пролітає гордість України, найбільшою у світі, надважкий транспортувальник «Мрія». Після цього увага глядачів знову повертається на землю. Починається рух бойових машин. Монцилла.
4 сотні різноманітних машин. Тут і найсучасніші ракетні, протикорабельні комплекси «Нептун», протитанкові розрахунки із американськими «Джевелінами» і навіть декілька колон із різноманітними суходольними та повітряними безпілотниками. Потім, увага, знову на небо. Глядачі у захваті. Мені сподобались, звичайно, танки. Наскільки я бачу, там два оплоти проїхало. Раніше він один їздив на парадах. Це два. Вже плюс. Ну, танки, важка техніка, звичайно. Ну і загалом масштаб всього цього. Ну, порівняно з іншими парадами, минулих років набагато більше техніки. Тож кожен знайшов на параді те, що особливо припало до душі. Руслан Смичук, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Морська частина параду відбулася в Одесі. Там у море вийшли військові кораблі України і НАТО. Було що подивитися і в інших містах. Найцікавіше зібрали наші кореспонденти. Найпершими привітали Україну з 30-ю річницею незалежності. Ужгородці вже 8 років поспіль люди зустрічають схід сонця з молитвою за Україну. Будемо просити Бога в своїх молитвах. Вже на кінець скінчилась війна. Мир, злагода запанували в нашій країні. Щоб була усіх робота, були забезпечені, щоб наші діти не виїжджали за кордон, внуки. Ну і щоб всі були щасливі. Святом. Разом молилися священники різних конфесій. Цього року, окрім народного хору Закарпаття, до Ужгорода приїхав колектив із Краматорська, що на Донеччині. Це дуже добре, коли на спільну молитву, економічну молитву збираються всі разом. Люди різних національностей, люди різних віросповідань. І так і має бути, тому що Україна об'єднує всіх. У Львові також молились за Україну та за полеглих бійців. Десятки людей пройшли ходою від поля почесних поховань до меморіалу пам'яті героїв Небесної Сотні. У марші нескорених участь взяли ветерани АТО та ООС. Зараз ми вшанували всіх полеглих героїв за Україну, за її вільність на кладовище. Зараз ідемо в шпиталь. Подякувати хлопцям за захист і трохи мотивувати їх. Щоб... Окрім звичайних державних стягів, люди тримали і прапори із підписами військових, що нині в зоні бойових дій. А в центрі маршу учасники несли 8-метровий стяг. В Одесі головною родзинкою свята стали військово-морські сили. Там провели масштабний парад, участь в якому взяли приблизно 30 кораблів та катерів. Долучилися і закордонні – з Італії, Румунії, Болгарії та Грузії. Для особливого враження ВМС навіть імітували щось на кшталт морського бою. Стріляли, зрозуміло, холостими набоями. З гелікоптерів у воду десантувалися спецпризначенці. З ревом пролітали винищувачі, а кульмінацією стала висадка бронетранспортерів з борту корабля Юрія Олефіренко. Великою регатою привітав країну з днем народження і Миколаїв. Окрім досвідчених спортсменів, розправляли вітрила і найменші учасники. Філіпу лише 9, та він вже готується до спуску. Спочатку вихожу на воду і перевіряю шпринт і гікотяжку. Залп і регата стартувала. Через маловітряну погоду виконати всі завдання буде непросто, але завдяки зусиллям учасників свято видовищне. Видовищним було і святкування в Черкасах. Ювілею України містяни присвятили фестиваль «Крутий спуск». Понад півтора десятка учасників мали якомога ефектніше з'їхати із замкового узвозу і вразити глядачів. Пожежна команда – ветерани фестивалю, тож у своїй тачці нічого майже не змінили. Залишили все те, що й було. Я думаю, ми цей рік перше місце візьмемо. Да, в нас є димові шашки, є, от в нас балон, є два балони накачаних, які ми включимо той рік, поза той рік їх не було. Забіги у вишиванках, перегони, конкурси і концерти. Святкова програма сьогодні відбулась в кожному місті і селі, адже немає куточка в Україні, де б сьогодні її не вітали з 30-річчям. Андрій Анастасов, телеканал «Інтер». Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроект про великий державний герб. За проголосували 257 депутатів. Документ на розгляд парламенту подав президент Володимир Зеленський. У ньому запропоновано затвердити варіант із галицьким левом та гербом війська Запорізького, розроблений 2009 року. Щоб проект закону остаточно ухвалили, у другому читанні його має підтримати конституційна більшість, щонайменше 300 депутатів.
Як відновити переговори нормандської четвірки вирішували напередодні у Києві. До столиці прибув міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан. Український міністр Дмитро Кулеба запевнив колегу, що Київ готовий до діалогу і допомагатиме в організації саміту. Але потрібно, щоб цього прагнула Росія. Ми готові до проведення зустрічі міністрів закордонних справ в нормандському форматі. Сподіваємося, що наш російський колега, міністр Лавров, так само конструктивно і добросовісно підійде до проведення цієї зустрічі. Росія хоче сформувати в Криму новий десантно-штурмовий полк. За інформацією тамтешніх ЗМІ, на окупованому півострові він з'явиться до 1 грудня. Нова військова частина перебуватиме у складі 7-ї десантно-штурмової дивізії, яка дислокується в Новоросійську. Раніше міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив, що Москва свідомо перетворила окупований Крим на військову базу. Литва вимагає від ЄС запровадити нові санкції проти Білорусі. Офіційний Вільнюс передав Брюсселю перелік осіб та компаній, причетних до нелегальної міграції. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс. І додав, обговорення обмежень відбудеться, коли інститути з внутрішніх справ Євросоюзу повернуться з канікул. У литовському уряді також повідомили спорудження огорожі довжиною 500 кілометрів на кордоні з Білоруссю завершиться через рік. Вартість проєкту перевищить 150 мільйонів євро. Ситуацію в Афганістані обговорили лідери країн Великої Сімки на позачерговому саміті. Що вирішили, знає Світлана Чернецька. Паніка, страх та надія. Ситуація в аеропорту Кабула досі доволі напружена. Тисячі людей все ще сподіваються покинути країну, де владу захопило угруповання «Талібан». Ми не знаємо, хто і як насправді керуватиме країною. Тут безробіття, небезпека, жодних джерел прибутку, відсутність їжі. Ми опинилися у ситуації, коли не розуміємо, куди нам ще йти. Вже тиждень триває евакуація людей. Країни вивозять насамперед своїх громадян, а також афганців, які працювали на західну владу. Адже на їхнє життя вже полюють таліби. Ми отримали достовірні свідчення про серйозні порушення на багатьох територіях під контролем Талібану. Зокрема, йдеться про страту цивільних та вояків афганських сил безпеки. Обмеження прав жінок, зокрема, права на свободу пересування та відвідування школи. Рекрутинг дітей у солдати та придушення мирних. Протестів. Через загрозу звірств Талібану за тиждень з цього аеропорту евакуювали десятки тисяч людей. Але потік охочих не зменшується. І найімовірніше, усіх не встигнуть вивезти до 31 серпня. В цей день закінчується термін перебування американських військ у Афганістані. Ми проситимемо Сполучені Штати продовжити перебування їхньої місії. Важливо, щоб люди зрозуміли, США мають понад 6 тисяч людей у аеропорту Кабула. І якщо вони його покинуть, то зникне вся інфраструктура, яка давала нам можливість евакуювати людей. А якщо продовжать місію хоча б на день чи два, ми зможемо забрати ще більше людей. Справа в тому, що американці не лише забезпечують охорону аеропорту на землі та з повітря, але й відповідають за його діяльність, зокрема, авіаційні спеціалісти керують повітряним рухом. Тож самотужки ані британцям, ані іншим європейським солдатам не впоратися. Ми ведемо перемовини зі США, Туреччиною та іншими партнерами, щоб продовжити евакуацію людей після 31 серпня. Ми також змушені вести перемовини із Талібаном, адже це угруповання відіграватиме особливу роль в операції після виведення американських військ. Наразі таліби непохитні. Останній вояк США мусить покинути країну рівно за тиждень. І Вашингтон робитиме усе, щоб так і сталося. Втім, європейські союзники все ще не втрачають надії переконати Штати залишитися надовше. І саме це обговорюють на віртуальній зустрічі глав держав Великої Сімки. Позачерговий саміт скликав британський прем'єр, щоб напрацювати спільний підхід до кризи в Афганістані. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». На Львівщині внаслідок ДТП загинули 3 людини, травмовано 6. Аварія сталася у Дрогобицькому районі на автомагістралі Мостиська-Самбір-Борислав. Зіткнулися 2 легковики, один з них спалахнув. На гасіння та деблокування прибули 12 рятувальників зі спецтехнікою.
727 випадків ковіду в Україні за попередню добу. Найбільше нових інфікувань у Києві, на Одещині, Запоріжжі, Тернопільщині ушпитали майже 700 хворих. 20 померли від ускладнень. Напередодні проти коронавірусу імунізували понад 20 тисяч людей. Загалом від початку вакцинальної кампанії щепили 8,5 мільйонів українців. З них 3 мільйони 200 тисяч громадян отримали дві дози. В Україну надійшло 650 тисяч доз вакцини AstraZeneca від Польщі. Препарат уже доправили в регіони, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Ще 60 тисяч доз нашій державі подарує Словаччина. Про це повідомив очільник тамтешнього МЗС Іван Корчок. Понад 650 тисяч нових випадків ковіду у світі за останню добу. Найбільше у США. Деякі штати фіксують поширення інфекції серед дітей. Школярів переводять на змішану або дистанційну форму навчання. У Великій Британії попередньої доби померли 174 людини. Найвища смертність за останні 5 місяців. А в Ізраїлі намагаються стримати штам Дельта. Третьою дозою вакцини дозволили вводити усім, кому виповнилося 30 років. За останні 30 років у світі вдвічі зросла кількість гіпертоників, і їх уже понад мільярд. Про це йдеться у спільному дослідженні Імперського коледжу Лондона та ВООЗ. Науковці встановили, що високий артеріальний тиск залежить від матеріального становища людини та її харчових звичок. Відтак, недуга частіше вражає жителів бідних країн, особливо чоловіків і тих, хто має зайвовагу. Гіпертонія збільшує ризик серцевих захворювань, може спричинити інсульт та патологію нирок. У країнах з низьким рівнем доходів статистика вражає. Це чи не найпоширеніше захворювання, яке призводить до смерті. Масштабним фактором ризику також є ожиріння. Воно теж спричиняє проблеми зі здоров'ям. Штат Нью-Йорк у першого чола жінка. Присягу губернатора склала представниця демократичної партії Кетті Годшул. Раніше вона 6 років обіймала посаду віце-губернатора. Її попередник Ендрю Куомо пішов у відставку після секс-скандалу. Слідство встановило, перебуваючи на керівних посадах, він домагався 11 жінок. Більшість були його підлеглими. Я підпишу наказ, який зобов'яже кожного урядового працівника у штаті пройти курс з етики. Як не дивно, але наразі вони потрібні не всюди. У перші дні на посаді моїми пріоритетами також стануть протистояння штаму Дельта і ефективніша допомога постраждалим нью-йоркцям. Найвище у світі хмарочос Бурдж-Халіфа засяє в синьо-жовтими кольорами. Так, столиця Об'єднаних Арабських Еміратів привітала Україну із 30-річчям незалежності. А нашому народу побажали процвітання та миру. Башту Бурдж-Халіфа за вишки рекордних 828 метрів відкрили у Дубаї 2010 року. Раніше у кольори нашого прапору підсвітили Ніагарський водоспад у Канаді. У Чернівцях на День Незалежності влаштували битву театрів. Актори різних студій міста «Просто небо» показували уривки з вистав, а оцінювали їхні виступи глядачі. Був серед них і наш Іван Сірецький. Батли між театрами в Чернівцях організували вперше. За перемогу змагалися 7 акторських студій, 3 дорослі та на рівні з ними 4 дитячі. Це певна мотивація для театрів – бути кращими, бути професійнішими, бути якіснішими. Дійство поділили на дві частини. Перша – колективна. Театри представляли на розсуд глядача уривок із вистави, мюзиклу чи короткий перформанс. Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Друга частина батлу – акторська. Один представник від театру виконував монолог або читав поезію на довільну тему. Виступали як досвідчені актори, так і початківці. Нас тут півроку вчать, як зберігати спокій перед сценою, як не нервуватися. А зараз в мене трясуться руки, я дуже боюся, і чай мені зм'яти не допоміг. Демонстрували свої таланти «Просто небо» на театральній площі міста. В стінах театру було би простіше, бо є ще закулісся, де можна заховатися і трошки вгамуватися. А тут повністю все відкритому, і ми вже бачимо нашого глядача і хвилюємося вже. Мета заходу – популяризувати невеликі театри. Більшість із них ледве пережили рік пандемії та шукають свого глядача. Місто в нас маленьке, театрів багато, але чомусь
чомусь про них всіх не знають. Знають лише такі раховані 2-3 театри. І ось виник такий задум, щоб кожний вийшов, показав свій продукт, побатлував, отримав за це приз. Переможцю визначало не професійне журі, а глядачі оплесками. Містянам новий театральний формат припав до душі. Дуже цікаво, оскільки саме у такій формі, театральному батлі, ми можемо побачити найкращі театри міста. І особливо ми бачили, що найбільше не піднімають тему патріотизму, любові до рідної держави. І ця тема завжди актуальна, особливо сьогодні. Людей не злякав навіть рясний дощ. Водночас актори на собі відчули значення відомого вислову «Мистецтво вимагає жертв». Марічка Мельник, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці. У Кропивницькому на День Незалежності встановили рекорд з наймасовішого онлайн-виконання державного гімну. На театральній площі міста його заспівали 3 місцеві колективи, а на площі перед мерією – жіночі та дитячі хори. Водночас до виконання долучилися ще з 50 громад області. Щоб досягти синхронності, учасники зв'язувалися за допомогою онлайн-платформи, тож одночасно гімн співали понад 5000 жителів регіону. Перші українські медалі на Паралімпіаді 2020 у Токіо. В перший день змагань плавець Антон Коль завоював для нашої збірної срібло, а шаблістка Євгенія Бреус здобула бронзову медаль. Церемонія відкриття ігор відбулася напередодні. Вона тривала протягом 3 годин. Які нововведення чекають на спортсменів і вболівальників? Про це Вікторія Парфенюк. На старт – увага, руш. Паралімпійські ігри приймають спортивну естафету. Як і Олімпіада, з запізненням на рік у столиці Японії урочисто відбулося відкриття змагань. У церемонії взяли участь майже 5000 спортсменів. Усі вони змагаються у 22 видах спорту. Цього року в програму ігор включили 2 нові дисципліни – бадмінтон і тхеквондо. Я дуже радий бути тут. Через це перенесення ми довго чекали. Через пандемію і те, що відбувається у світі, приємно просто приїхати та зробити щось, як раніше. Тому ми дуже щасливі. Україну на Паралімпіаді представляють 143 спортсмени у 15 дисциплінах. Уперше ми змагатимемося в голболі. Зазвичай українські паралімпійці показують кращі результати, ніж олімпійці. На останній літній паралімпіаді в Ріо-де-Жанейро українці в загальному заліку посіли 3 місце. Тоді ми отримали 41 золото, 37 срібних медалей та 31 бронзу. Наразі в Токіо діє надзвичайний стан через COVID-19. На змаганнях не буде глядачів. Самі ж спортсмени щодня проходитимуть тестування на вірус. Попри ще десяток суворих правил, у паралімпійському селищі вже зафіксували COVID-19 у одного атлета. Представником якої збірної є спортсмен, не повідомляють. Його відправили на ізоляцію. У порівнянні з ситуацією під час Олімпіади зараз інфекція поширилася ще більше. У мене є багато побоювань, але вважаю, що Японія, як країна-господарка ігор, докладає всіх зусиль, аби спортсмени могли безпечно виступати. Спортсмени боротимуться у 7 видах спорту – плавання, фехтування, настільний теніс, баскетбол на візках, голбол і велоспорт на треку. Триватимуть ігри до 5 вересня. Тоді й відбудеться церемонія закриття. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Пішов в життя барабанщик легендарного британського рок-гурту «Rolling Stones» Чарлі Вотсу. Було 80 років. Відомо, що він помер в одній з лікарень Лондона в оточенні рідних. Причину смерті представники музиканта не називають, та нещодавно він переніс медичну процедуру і вперше за 60 років пропустив турне «Стоунів». Музикант доєднався до гурту у 1963-му. Протягом своєї кар'єри неодноразово потрапляв в десятку кращих барабанщиків планету за версією музичних видань. Так сумно чути звістку про Чарлі Вотса. Він був чудовим хлопцем. Я знав, що бореться з хворобою, та не здогадувався, що все настільки серйозно. Мої співчуття його рідним і Стоунам. Їм зараз особливо тяжко, адже Чарлі був їхньою опорою і просто фантастичним барабанщиком.
Я був на концертах Стоунів 10 чи 12 разів. Чарлі неперевершений. Він не хизувався своїм талантом, любив джаз. Саме завдяки йому музика гурту набувала ритму і під неї завжди кортіло танцювати. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.